господарю, миру і щастя в вашу хату. Ну, як буде ваша ласка, хоче вам маланкувати. Господарю, господарочку, пусти в хату маланочку. Маланочка чисто ходить, ніде в хаті не нашкодить. А якщо нашкодить, то поприбирає, помиє, їсти зварить, ще й накриє. Пустіть Василя до хати, він вас всіх буде вітати, щоб всього було доволі і в куморі, і у полі, коноплі під стелю, льон по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла. Знайте, господи, і гривню, маланці на нову сукню, а ще й копійчину на нову хустину, а вона вам підмете, гарну хату прибере. Возьму, яке у вас тут капарство? Не прибрано, не підметено. Наша маланка вмащиться, на споді штани, а зверху спідниця. Ні. Наша маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча. Ти просто маланка не газдині, наварила горщикдині. Горщикдині дві капусти, а ви хлопці були тлусті. Наша маланка господиня, як помастить, то помиє. Стоять миски під лавками. Та зараз ним урав. Люди їдуть на жнива, а маланка на пива. Люди їдуть зі серпами, а маланка зі склянками. Люди нажали по 7 кіп, а маланка один сніп. Ой, ну? Годі-годі балачками. Всіх тут забавляти. Розійдіться, ширше коло. Будем танцювати. Василю, Василю, я ж тобі не вірю. Зробав із калину, зрадив із дівчину на моїм подвір'ю. Гей-гей! Зрубав із калину, зрадив із дівчину на моїм подвір'ю. Добрий вечір, добрі люди у вашій оселі. Прийміть наші відчування циганські, веселі. Я циган щедрий, вмію все робити. Кую, дую, ще й краду. Вмію ржити, можу навіть жінку красти, у кої файна. Можу коника рудого вивезти із стайні. Можу ложку підгострити, голос підкувати. А як дасте кусить саме на скрипці заграти? Господи, а можна вам ще й кузу привезти? Тут треба привезти обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить, де коза пасеться, там жито ведеться. Пустіть козу посмерть. Де коза ходить, там усе родить, де коза хвостом, там жито снопом. Де коза дійкою, там жито міркою, де коза буває, там все проростає. А де не буває, там все пропадає. А ну, козі, покажи, що вмієш. Я коза перейста. Маю років 300 всім у ріднім краю, бажаю врожаю. Дарую вам капусту, щоб в хаті не було пусто. Дарую вам чесник, вашому домі щастя на вік. Дарую вам горіх, щоб щасливий був увесь рік. Йой, люди, добре, нарешті ви знайшли мою муку. О, де вона проп'ята? Люди, добре, сили немає, я сею козою і сих дідом. Я приколи мені цю козу, ні, ні молока не дає, ні волни з неї нема. Вертлива птака, вертається по городі, по саді, все обкидає. Вона так вертається, і ти, діду. Йой, та чого ти кричиш? А де ти був цілий день? Та я був самому Станіславові, на базарі. І що ти там робив? Та козу продавав. І що? Та ніхто не купив. Йой, люди добрі, люди добрі. Коза впала, неживою встала, люди добрі. То що через тебе діду додів діду козу до смерти, вихтують роль. Йой, батько, моя козонько, червона роженько. Лежиш, не дишиш, і хвостиком не колишеш, йой. З гірочки на гірку скакала, копиточко позбивала, неживою стала, йой. У вашім домі, у вашому коромі сталася нашій дівчинці біда. Чи нема тут лікаря, коно мала пила, що коза живого стала, люди? Людинки, коза захворіла, лікаря, лікаря! Та наче то біда!
буде черей, скоро замав руки, дерево. Не хочу я ваші циганські гроші, і лікарі, колеги, та й лікарі. Ой, мамо, та не плач, та не почекати, та будемо козу лікувати. Будеш і коза ваша танцювати. Лікар, та плав я лікар, спокійно. Кров виливаю. Наша тіска захворіла, а ще зранні стіну їла. Та буде коза встала, дайте кусок сала. І 40 градусів води, щоб не туди і сюди. Та нічого, будемо козу лікувати. Будем жили надувати. Файно їм полічу, тільки що я получу. Бо без гарної винагороди не берусь і за холодну воду. Та за плату в тілу не стане, як наша кіденька на ноги встане. Будемо пробувати. Що ж? Візьми циганський ніж та козу цю заріж. Шкуру файно облупи, ну а м'ясо хочеш з'їж? Вона стара вже дуже, їй нічого вже не поможе. Та стара на плані, Боже мій! Єзуйко наша! Дайте козі юса, а для нас ковбаса. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю. Ми сьогодні всі вітаємо щастя, радості бажаємо, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі. Я віншую вам, як же. Най копійочка лежить, най доїться молоко від корови і бико. Най яєчка вам несуть, як всі кури, так когут. Гараздів свиня нареє, най вас навіть місяць гріє. А сам Бог в опіці має, Христос ся рождає. Славімою! А по цьому всьому бувайте здорові, щоб родилася пшениця, щоб пахла поляниця. Сійте зерно всі дружно в землю, щоб родилась кукурудза. А для коня, щоб був овес, немов той кудлатий пес. Хай вибрикують телятка, підростають поросятка, кури, гуси, все здорове, молока відрос корови. Від дітей вам всім потіха, і грошей вам хоч півміха. Чути, чути, чути дзвін, коляда заходить в дім. Старий рік вже за горами, новий рік зустрічайте з нами. Новий рік вже йде, старий утікає, веселіться, люди. Христос ся рождає!